Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, 19 липня, ми з вами читатимемо Євангеліє від Матвія та послання святого апостола Павла до римлян. Починаємо з Євангелія. Одного разу приходив Ісус у суботу нивами, учні ж його зголодніли і почали зривати колоски та їсти. А фарисеї, побачивши це, сказали йому: «Ось учні твої роблять те, чого не можна робити в суботу». Він же сказав їм: «Хіба ви не читали, що зробив Давид, коли зголоднів сам і ті, що були з ним? Як він увійшов у дім Божий, хліби предложення з'їв, яких не можна було їсти ні йому, ні тим, що з ним були, а одним тільки священникам? Або чи не читали ви в законі, що в суботу священники в храмі суботу оскверняють і невинні? Кажу ж вам, що тут той, хто більший за храм. Якщо б ви знали, що значить милості хочу, а не жертви, то не осудили б невинних, бо син людський є господарем суботи». І переходимо до послання. Браття, не хочу, щоб ви не знали цієї таємниці, аби не були високої думки про себе, що черствість Ізраїля тимчасова, доки не війде повна кількість язичників, і таким чином весь Ізраїль буде спасений, як написано: прийде від Сіону визволитель і відверне нечестя від Якова. Такий їм від мене завіт, коли зніму з них гріхи їхні. Щодо благовістя, то вони вороги заради вас, а щодо обрання – улюблені заради отців, бо дари покликання Боже непорушні. Як і ви колись противилися Богові, а нині помиловані через непокору їхню, так і вони тепер противляться заради вашого помилування, щоб і вони самі були помиловані. Бо всіх Бог замкнув у непокорі, щоб усіх помилувати. О, глибина багатства, премудрості і розуму Божого, які незбагненні суди Його і недосліджені путі Його, бо хто пізнав розум Господній? Або хто був порадником йому, або хто дав йому наперед, щоб він мав віддати, бо все від нього, через нього і для нього. Йому слава повіки. Амінь. На цьому це все. Гарного дня, Божого благословення. До зустрічі вечором.